Мясо? Да. А за який хрен купляти м'ясо? За який? Як то кажуть у народі, із пісні слів не викинеш, але й інших не підбереш. Курятина, яка була найдешевшим м'ясом, стала майже недоступною розкішю для звичайних громадян. А все тому, пояснюють посадовці, що чималі гроші виробники змушені витрачати на закупівлю молодих курей в інших країнах. Звісно, для того, щоб потім з них виростити українську курку. Нею забезпечують Хмельниччину три птахофабрики. К нашому такому, значить, стиду можна сказати, що нас в області відсутні репродукторні ферми, які би виробляли яйце курей м'ясного напрямку. І ми не інкубуємо це яйце, а звичайно ми завозимо готові добові молодняк бройлера за межі нашої України, це із Польщі, Чехії і Венгрії. За курячу тушку в м'ясних магазинах та супермаркетах потрібно віддати майже 40 гривень. Якщо ж бажаєте філе чи стегенце, готуйте від 45 до 60. А от на ринку за таку невеличку птицю правлять 95 гривень. У ній трішки більше 1,5 кілограма. Однак, як запевняють продавці, гроші просять за якісний товар. От я свою зараз візьму шприцом на пушу, туди, де заморожу, і вона буде важити вже зразу 2,5 кілограма. І грошей ми нам менше взяти. Але люди, купляйте літ. Торік були курочки так само 50 гривень, так? За кіло. Цього року 60, не так казати. Ну це не взяти домашні. За куркою дорожчає і яйце, та спеціалісти пояснюють, це явище сезонне. Птахівництво – це така галузь, яка сезонна. Практично зараз людей перестали нестися птиця, кури не несуться, і, звичайно, ціна на яйце пішла до гори. На сьогоднішній день на нашому ринку за десяток яєць треба заплатити 23 гривні. А 35 не хочете? Щоправда, за домашні. Самі продавці розуміють, що ціна зависока, однак кажуть, у них немає іншого виходу. А хліб дешевший зараз. Треба цю дорогу сіти. Мені ж треба кусочок хліба купити. Треба її загріти, ту курку. Вона ж так не буде нестися, що випустиш, і вона буде нестися. Високі ціни на енергоносії вплинули на зростання вартості і фабричних яєць. Одна із причин збільшення ціни на яйце це в першу чергу, це значить нас теж це підвищення на енергоносії, на газ. І, звичайно, в наш період такий тяжкий, який ми зараз переживаємо, збільшилася ціна і заробітної плати для людей. Звичайно, відповідно до цих показників. Оптова ціна на яйця збільшилася, а звідси пішла і розривна ціна в торгівлі також більше. То що ж виходить, люди знову опиняються біля розбитого корита? Адже у нашій країні, за доброю традицією, ціни на продукти зростають у кілька разів швидше, ніж зарплата.